25 років українська освітня платформа працює над створенням та розвитком інноваційних соціальних проєктів та технологій. Разом з різними організаціями ми підсилюємо спроможність регіонів та творимо всеукраїнську кроссекторальну мережу. Українська освітня платформа охоплює різні напрямки діяльності – від освітніх проєктів до побудови модульного житла для осіб, постраждалих від війни. Ми завжди тримаємо руку на пульсі актуальних потреб нашої країни, тому готові приймати і вирішувати виклики, з якими зустрічаються українці. Саме так з'явився один з наших проєктів «Баланс твого служіння». Він став відповіддю на запит лідерів релігійних громад, які напряму працюють з людьми. Адже в різних регіонах України саме вони є першою ланкою, до якої звертаються люди зі своїми проблемами. Сьогодення українців є надзвичайно складне, бо війна, вона торкає кожен куток. Сьогодні, коли шукаємо простір безпеки, ми його не можемо знайти, бо небезпечно є як в Донецьку, в Запоріжжі, в Харкові, в Одесі, в Вінниці, у Львові, всюди. І у цьому глобальному контексті небезпеки кожна людина, кожна родина, кожна дитина проживає надзвичайно багато викликів, з якими не завжди, а радше майже ніколи не знаєш, як реагувати, як бути та як давати собі раду. Думаю про останні події в Кривому Розі, де ми маємо 3 наших храма, де ми маємо кілька наших священичих родин. І я зауважую, як складно є життя в контексті війни. Мої священики розповідають мені про те, що їхні діти бояться. Вони розповідають про те, що вночі є важко спати. Для того, щоб допомогти людині, потрібно, щоб надавалася якісна духовна, психологічна і ментальна допомога. Для того, щоб її надавати, потрібно створювати різні ініціативи різним організаціям. Для того, щоб люди мали місце, куди вони можуть звернутися і отримати цю допомогу. Проєкт – це інструмент втілення соціальної ідеї, яка покликана змінювати суспільний устрій із врахуванням потреб мешканців громади. Він може залишатися на рівні проєкту або переростати у сталу соціальну технологію. При його плануванні варто окреслити мету, для чого я це роблю, цілі, чого я хочу досягнути, завдання, які кроки мені треба зробити, програмну частину, які заходи передбачені впродовж проєкту. Перш за все, щоб створити будь-який проєкт, треба, щоб він зародився у твоєму серці. Так? Тому що від серця все походить. Але перед тим, як зароджується ідея, треба зробити певні якісь дослідження, зібрати фокус-групи, звернутися навіть до місцевої влади, так? Чи не є якісь інші ініціативи, які хочуть цю проблему вирішити. Можна доєднатися до них, а можна тоді самому зібрати коло однодумців і старатися шукати організації, до яких можна звернутися як за навчанням, так само до написання проєктної заявки для того, щоб отримати фінанси, для того, щоб реалізувався твій проєкт. На цьому етапі дуже важливо передбачити механіку проєкту, назви заходів, кількість залучених тренерів, яка експертність у вас є, а яку необхідно додати, скільки людей буде на кожному заході, чи справді ці події актуальні і так далі. Назва та перші 3 речення в аплікаційній формі дуже важливі. Вони мають говорити про проєкт і переконати того, хто читає, що ідея інноваційна, актуальна, вимірювана і має шанси стати справжнім соціальним продуктом. Буває таке, що реалізація проєкту проходить проєкт заради проєкту. Ми щось з буцім зробили, так? Але насправді проєкт має реалізовуватися для того, щоб принести якісь певні зміни у громаді. Власне, щодо мого особистого кейсу, коли я бачив потребу, бачив, яка є проблема, і шукав організацію, яка допоможе, дуже дасть кваліфіковане навчання і допомогу для того, щоб реалізувати цю ініціативу. І я натрапив у сторінці Facebook Української освітньої платформи реєстрацію на програму «Баланс твого служіння», де я отримав кваліфіковане навчання. Ціль була досить проста. Це було надання різної психологічної допомоги людям. І вже на той час нас від Карітасу Херсон працював простір дружній для дитини, але в нас був виклик
нас неможливо було проводити індивідуальні зустрічі психолога з дитиною чи психолога і дорослою людиною. І треба було створити певну таку кімнату. І для того я почав заповнювати грантову заявку. І слідуючий момент – це є бюджет проєкту. Бо завжди, як правило, в різних організаціях є обмеження щодо суми гранту. І тому, щоб треба вписатися в той проєкт, який там прописаний, щоб підібрати все те, що найнеобхідніше для того, щоб цей проєкт пройшов і втілився у твоє життя. Бюджет проєкту – одна з важливих частин. Вона про ресурси, які нам треба залучити. І тут нічого про приблизно. Тут все чітко і виважено. Очікувані результати – це те, що ми маємо отримати на виході із проєкту. Кількісні вираховуються реєстраційними формами, відомостями, а якісні – через форми зворотнього зв'язку, опитувальники, інтерв'ю та фокус-групи. Виконання статей бюджету та досягнення очікуваних результатів визначає спроможність вас як партнера. Друга частина самої грантової заявки – то очікування, коли тобі прийде підтвердження або відмова у фінансуванні. На щастя, нам прийшло повідомлення, що в нас проект задоволений і буде профінансований. Виклики бувають є різні на стадії реалізації, багато чого може змінитися, але основне, щоб той кістяк, який описаний, що він і в ньому відповідав так, як воно там було прописано. Ну і є що таке, що ти хочеш купити, а тобі бракує самих фінансів, самого бюджету, який був закладений. Я виходив з того, що я шукав різні організації, які допомагали дофінансовувати і той проект, щоб справді той проект був наповнений і пройшов так, як ми його собі запланували. Навіть коли проект закінчиться, дивляться на свій приклад так, що люди і надалі потребують допомоги. По-перше за все, бо у нас війна не завершилася, вона і далі і триває. І тому основне завдання – пошукати ресурси для того, щоб проект продовжувався. Кожен реалізований вами проєкт буде голосом, який буде говорити за вас у майбутньому. Він не тільки про цифри, але й про голос тих, хто отримує кінцеву вигоду від проєкту. Досягнути індикаторів важливо, але основне завдання соціальної ініціативи та її команди – це зміни в житті людини. Саме тому збір зворотнього зв'язку впродовж реалізації проєкту – надважливе завдання. Якщо у вас немає можливості взаємодіяти із кінцевим отримувачем допомоги, тоді ця ініціатива недостатньо спланована. Я пригадую поїздки до Покровська, коли його ще не бомбардували і так сильно, як сьогодні. І одного разу я приїхав туди із італійським клоуном, який зробив величезне феєричне свято для дітей. Діти були щасливі, і після вистави підходить одна мама до клоуна і висловлює йому слова подяки. Я перекладаю, і в цей момент до мами підходить дитина і каже: «Мамо, я така втомлена, я хочу спати». Для мене це було велике здивування, бо зазвичай емоційне піднесення забирає моментально втому, сон, прагнення відпочинку. І пізніше я запитався священника, чи було так нецікаво, чому діти так відреагували. І священик мені пояснив, що буквально цілий тиждень, кожну ніч по 5-7 дуже потужних вибухів відбувається кожної ночі у місті. Діти не сплять. І день – це є той час, коли вони відчувають спокій, і, відповідно, організм втомлений, потребує того відпочинку. Ми обговорювали разом з усіма нашими священниками дійсність, в якій ми живемо. Ми шукали відповідей, як бути, як допомогти, що робити і як реагувати сьогодні, супроводжуючи наших людей. Таким чином народилася ідея створення хабу ментального здоров'я. Ми шукали допомогу і однодумців у цій площині і знайшли українську освітню платформу, яка запропонувала нам створення хабу ментального здоров'я. Одним із прикладів поєднання психологічної та духовної підтримки є хаб ментального здоров'я «Діяти». Він створений українською освітньою платформою у співпраці з Центром опіки сиріт та Центром студентського капеланства у 2022 році. Це один з перших хабів ментального здоров'я, який надає духовну та психологічну підтримку. Він включає психоедукацію, індивідуальне та групове консультування, а також є прикладом для інших хабів, таких як «Простори довіри», які створені нами у співпраці з локальними партнерами
у Запоріжжі, Кременчуці та селі Казанка Миколаївської області. У хабі ментального здоров'я «Простір довіри» є 4 спеціалістів, 4 фахівців, які намагаються допомогти людям, які приходять по допомогу. Це є духівник, священник, це є логопед, це є психолог і це є психотерапевт. Люди, які приходять до хабу ментального здоров'я, є різні. Є місцеві мешканці Запоріжжя, бо також і саме місто переживає регулярні і постійні обстріли. Це також є люди, які приїхали із інших населених пунктів і сьогодні перебувають у статусі внутрішньо переміщених осіб. Палітра людей є насправді різноманітна. Серед учасників, які мають дотичність до цього простору довіри, є 200 дітей і 80 дорослих. Це говорить про те, що супровід сьогодні потребує цілісно українська родина. Коли думаю про Запоріжжя, цей проект включає для себе допомогу 200 дітям і 80 дорослим. Це говорить про те, що сім'я комплексно і цілісно потребує супроводу. Є цікаво, кожен із членів сім'ї потребує зовсім іншої допомоги. Для когось вистачає просто висловити свої проблеми, висловити свою розгубленість, і вже відчуття почутості дає тобі мир і спокій. Ти немов би віднаходиш ресурс для своєї подальшої дороги. Для когось є важливо почути також якісь конкретні поради, почути якийсь обрій, якісь дороговкази, які допомагають тобі крок за кроком вирішувати твої проблеми. Для когось є важливо мати довготривалий процес спілкування для того, щоб поступово знаходити ресурс для вирішення своїх проблем. Дуже часто ми звикли думати, що логопед – це є людина, яка вчить тебе вимовляти «р» замість «л». Але сьогодні виклики війни перед логопедами ставлять набагато більші завдання і набагато просторішу палітру допомоги. Коли заходжу в кабінет логопеда у Запоріжжі, я насправді чуюся як зачарована дитина, тому що бачу надзвичайно багато різних інструментів, різні масажні килимки, численні книги, різноманітні іграшки. І все це допомагає запускати певні нейронні процеси у організмі дитини для того, щоб вона поступово розблоковувала свій розвиток. Всі ці елементи є важливими і, власне, в своїй цілісності вони допомагають відновлювати життя української родини. Можливостей є багато. Чи і в нашій церкві, греко-католицькій церкві, різних протестантських і православних церкв України, які дбають про це і шукають ресурси для того, щоб і надалі проекти, особливо психологічного, духовного і ментального здоров'я, впроваджувався у наших громадах. Якщо ви бачите, що в вашій організації, в вашій громаді, чи будь-де, де ви є така потреба, не бійтеся. Беріть ініціативу в свої руки, йдіть, і Бог вам завжди допоможе. Відео, яке ви зараз переглядаєте, створене в рамках проєкту «Баланс твого служіння». У 2025 році він реалізовується у партнерстві з Dan Church Aid та Norwegian Church Aid в Україні за фінансування НОРАД. DCA-NCA – це спільна національна програма Данії та Норвегії, покликана підтримувати українські організації та ініціативи громад, надавати психосоціальну та юридичну підтримку, створювати безпечні умови для українців.